всіх тих, хто бореться за демократію, всіх тих, хто бореться за свободу, за європейський вибір. Рішення загальноукраїнських зборів депутатів місцевих рад від об'єднаних сил опозиції. Останні події в Україні чітко продемонстрували злочинний режим Януковича, через страх втратити владу, готовий на все, навіть на антиконституційний переворот та встановлення диктатури. При цьому влада не припиняє знущатися над громадянами України, відмовляючись, зокрема, скасувати антинародну пенсійну реформу, яка підвищила пенсійний вік та знищила встановлені Конституцією соціальні гарантії. Провладні депутати у будь-який спосіб намагаються не допустити звіту уряду Азарова і блокують розгляд постанови про недовіру Кабінету міністрів, на чому наполягають опозиційні фракції. Режим Януковича веде системне нищення місцевого самоврядування в Україні. Майже рік столиця нашої держави Київ живе без законно обраного міського голови. За наказом президента Януковича Партія регіонів та їх сателіти відмовляються виконувати Конституцію і голосувати за призначення місцевих виборів у Києві. Адже вони розуміють, що не мають жодних шансів на перемогу. Вже завтра подібним чином можуть бути скасовані або перенесені на невизначений термін і президентські вибори 2015. Партії регіонів і комуністів узурпувати владу, яку вони здійснили 4 квітня 2013 року за особистою вказівкою Януковича, має на меті розкол України, знищення парламенту та встановлення диктатури. Жодні неформальні збори невстановленої кількості депутатів поза сесійною залою Верховної Ради не мають права оголошувати себе пленарним засіданням Верховної Ради і ухвалювати закони від імені всього українського народу. Це прямий замах на конституційний лад в державі, за який його замовникам і організаторам доведеться нести кримінальну відповідальність. В той же час, розуміючи свою неминучу поразку на президентських виборах 2015 року, Янукович планує утриматися від влади, при владі за допомогою проведення псевдореферендуму та фальсифікації його результатів на свою користь. Ми, учасники всеукраїнських зборів депутатів місцевих рад, представники української громадськості, вимагаємо: перше, прийняти на засіданнях місцевих рад, депутатами яких ми є, рішення щодо невизнання та невиконання на території цих рад законів і постанов в лапках та інших рішень, ухвалених під час спроби узурпації влади. Друге, внести у порядок денний Верховної Ради законопроекти, які були в лапках ухвалені 4 квітня 2013 року на так званому виїзному засіданні парламенту, та розглянути їх на легітимному пленарному засіданні парламенту згідно з регламентом. Не допустити проведення так званого референдуму, який має на меті продовження президентських повноважень Віктора Януковича. Негайно призначити вибори Київського міського голови та Київської міської ради на червень 2013 року. Скасувати антинародну пенсійну реформу, як того вимагає більшість громадян України. Відправити у відставку уряд Азарова, який призвів до глибокої соціально-економічної кризи в Україні. Оголосити проведення всеукраїнської акції протесту «Вставай, Україно, в Києві» у День Європи 18 травня 2013 року з вимогою провести дострокові президентські вибори після усунення від влади президента Януковича як головного узурпатора влади та порушника Конституції України. Звільнити всіх політичних в'язнів, Юлію Тимошенко і інших. Ось такий текст нашої резолюції. Хто за це? Прошу його підтримати і проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Чи є хтось проти або утримався? Таких немає. Резолюція підтримана одноголосно.
Слава Україні! Героям слава!